Allahu Akbar. Assalamu алейкум ва рахматуллах. Маю сказати те, що він народився в Узбекистані у вигнанні, кримський татарин, мусульманин. Коли захопили Крим, він пішов добровольцем в українську армію, сержант, воював майже 6 років, був демобілізований, але 22-го року, коли увірвалися росіяни в те місце, де він жив, його забрали російські військові. Його дружина Тетяна всі ці роки намагалася і здійснила це, отримала тіло чоловіка, і ми маємо зараз виконати наш обов'язок мусульманина, брата, кримських татар. Haksızlık edilmekten, saldırmaktan, saldırılmaktan, hata işlemekten, bağışlayamayacağın bir günaha düşmekten sana sığınırız. Ya Rabbil Alemin.